Схоже, що молоді та перспективні банкіри ростуть саме у стінах гімназії «Престиж». Віталій Павлюк, учень 11 класу, став переможцем всеукраїнського конкурсу «Фінансовий геній», який проходив у Дніпропетровську. Здобувши перемогу на Олімпіаді, він отримав грошовий приз 50 тисяч гривень. Ці кошти, каже юнак, зможе витратити для подальшого свого навчання. Я абсолютно не знав, що це за Олімпіада і по чому вона буде. Потрапив я фактично випадково, я побачив, мені директор дала запрошення на цю Олімпіаду. Спочатку треба було проходити 4 тури в інтернеті, і після цього краще 20 учасників повинні були їхати в Дніпропетровськ. Я буквально випадково потрапив до списку цих 20 учасників і отримав запрошення на другий тур, вже очний тур в Дніпропетровськ. Свято талантів, або ж, як каже директор школи, родинне свято, де збираються всі переможці міських, районних, обласних, олімпіад, різних конкурсів, навіть міжнародних. Саме ці юнаки та дівчата і були відзначені та традиційно нагороджені. Вони отримали призи за свою роботу, над якою працювали впродовж всього навчального року. Протягом усіх років діяльності нашого навчального закладу у нас проводиться травневий девограй. Це наше шкільне родинне свято, на якому звітують всі колективи, на якому вшановують переможці олімпіад, манів, переможці в різних конкурсах, які проходять у нашому місті і за його межами. 525 вихованців гімназії та 70 вчителів спільними зусиллями досягли чималих висот. Цьогоріч вони попрацювали досить плідно, адже майже кожна четверта дитина є призером міської чи обласної олімпіади, і не лише в Україні. Так, декілька днів тому повернулись в Польщі 5 переможців з футболу та логічних ігор. Наші діти – переможці міжнародних конкурсів. Ось уже ми отримали запрошення, одна наша учениця буде їхати в Ізраїль. Наші діти їздять у Росію брати участь у конкурсі. От нещодавно повернулися з Польщі. У нас тісні міжнародні зв'язки з іншими країнами. Стараємося їх розширювати і поглиблювати. Цьогорічний травневий девограй приємно вразив вчителів закладу, адже результати засвідчили. Їхні вихованці піднялись ще на одну сходинку вище, достойно позмагавшись вже на міжнародному рівні. Любов Данчі, Віталій Годилко, випуск новин.